лед как двигается. Дві групи українських полярників повернулись в Україну. 12 членів експедиції пробули в Антарктиці рік. У них це називається зимівля. Період полярної ночі триває з квітня до березня наступного року. В команді біологи, фізики, геологи, метеорологи та члени персоналу. На чолі з досвідченим науковцем Віктором Ситовим. Саме він керував першою такою експедицією у 96-му році. Тоді британці передали українцям їхню антарктичну станцію «Фарадей», яку одразу перейменували на «Академік Вернадський». Під час нинішньої 23-ї експедиції настав час модернізації. Прийшло час поміняти дизеля, прийшло час обновити кровлю, прийшло час поміняти опріснитель і всяке різне, інше. Іще одна група українських дослідників провела на станції 2 місяці. Серед сезонників – Марія Павловська, яка мала завдання в галузі мікробіології. Чи не найбільше під час експедиції їй запам'яталися пінгвіни. Спочатку, коли приїхала, не могла збагнути, чого в мене таке відчуття, що пінгвіни зі мною просто в ліжку знаходяться. Тому що вони там бігають, кричать. А виявилося, що у нас просто крайня кімната, там тоненька стінка, і за нею дійсно скелі, де сидять пінгвіни. Мені було важко, тому що я сумувала за родиною трошечки. Все інше було абсолютно не важко, тому що поруч завжди є люди, люди всі дуже вмілі. Полярники охоче діляться історією про те, як довелося рятувати одного членів команди. У червні 18-го орнітологу Миколі Весельському стало зле. Задля порятунку його довелося евакуювати. По-перше, команда, наш лікар Костянтин Даниленко, це професійна людина. Завдяки тому, що льодокол Палмер американських дослідників знаходився порівняно неподалік, от вони звернули свою програму і прийшли на допомогу. От. І таким чином був доставлений льодоколом до Кінжоржа острова, де чилійська станція Фрей, і там вже чекав літак, який мене доставив в Чилі. Щодо наукових результатів експедиції, вони різноманітні. Найдовше тривають метеорологічні дослідження, які розпочали ще з часів функціонування станції Фарадей. За 74 роки безперервних спостережень вчені зафіксували збільшення середньої річної температури на 3,5 градуси за Цельсієм. Анна Брикова, Орест Пона, 5 канал.